Відкриттю бібліофесту 3-го вже в Тернополі. Але я хочу нагадати, що передувало нам, щоб тут всі ми зібрались отакі святкові, казкові і усміхнені. А передувала шалена робота. Уявіть собі, що Тернопіль – перше місце на Україні, який має бібліотечні рекорди. Книга «Велетень» Ірина Мацко – ініціатор. Ми перші перейшли на систему бібліотека-музей, тобто не змінивши напрямку самої бібліотечної роботи, ми перейшли на те, що в минулому році відкрили бібліотека-музей літературне Тернопілля. Шана вам! В цьому році ми відкрили бібліотеку-музей національної іграшки. Шана вам! В цьому році до Дня міста ми відкрили бібліотеко-фольклорний центр, етноцентр. Шана вам! В цьому році ми відкрили бібліотеку-музей дитячої творчості. Низький вам уклін! І в цьому році ми підійшли от уже в притул до того свята, яке вже продовжується другий день. 3 дні в Тернополі відбувається фестиваль, який так і до цього часу ніхто нас з вами не перебив. Ніхто на Україні не може повторити фестивалю «Бібліофест», фестивалю бібліотечних систем міста. Хай стараються, хай думають, може їм це вдасться, дай Боже їм, щоб це вдалося. Але ми поки з вами в цьому перші. І я хотів би просто вас всіх ще раз і ще раз привітати з тим святом, яке сьогодні буде продовжуватися впродовж 3 днів. Бібліофест 3, бібліофест 2013 року має свої особливості. Тільки за ці 3 дні відбудеться 54 заходи в бібліотеках міста. 54 зустрічі з письменниками, з авторами книг, з майстрами, які будуть проводити майстер-класи. Ну і саме цікаве, що от зараз, коли ми вже дійдемо до вручення нагород тим переможцям, які сьогодні тут присутні на цій маленькій площі перед українським домом, символічним нашим українським домом, я хочу сказати, що цей бібліофест завдяки нашим партнерам, а цього року, як не дивно, а може і на щастя, немає в нас виборів. І тому в нас немає політичних партнерів. Слава їм за те, що вони згадують нас тільки перед виборами.